оце буде ручка на цьому, на цього дверця, який буде закривати двері. Оцю ручку тут треба мені застопорити її, я зараз застопорю. Я і з дитинства любив робити таку роботу, у мене батько теж був майстер. То це я навчився від старого, від батька, коло нього сидів і навчився. То я цю печку можу робити з топором, бо професіонал. А другим людям треба усі інструменти, усі інструменти. Я не за те, що я хвалюся, але як врач може різати больного з одною ножою, я так можу з одною палкою цього робити. Коло цього треба дуже багато, щоб було інструментів. Буржуйки – це є одна із історій ромів ремесла, якщо так говорити більш здалека про це все. Це буржуйка була перша найприбільніший варіант ремесла між ромами Віноградівщини. Наші діди, коли почали це робити, це був закарпатський бізнес, були парники створені. Ну, такий бізнес, парники, і в тих парниках ромі робили такі буржуйки, які вони нагрівали це все. І звідти і почався бізнес. Так що, якщо про буржуйки говорити, то це велика історія, і буржуйки – це ромське. Це ромський шпор, який на Закарпатті хтось фіглює з тим, хтось афішує як ромський там, дим або так далі. Оце як я роблю, то не треба закльопку цьому. Бо тут потребується закльопка, а я зроблю замок такий, що не треба закльопувати. Як він буде вже круглий, оце надінеться сюди, я накріплю потім. І потім буде відкривати. Спочатку мені треба підготувати, а потім закріплю. Є люди між ромами теж розуміють, що потрібно допомогти. Це для мене теж дуже приємно. Так як, наприклад, Віктор, який показав, там, як він працює, свою професіональність. Для мене дуже приємно, що він не стає в сторонку. І він готовий показати це все, ще гордиться в тому, що він може це зробити. І безплатно, і платно, і як, ну, він зробить це все. Прибіг уже, остука. То раніше, як я вдома стукав, то жінка кричала на мене. Іди собі туди, стукай уже на дорогу. Я його дуже поважаю за це все, і це, ну, для мене не забуваємо, що він такий стоїть за тим, що він обіцяє, або може щось показати, що він зможе це все зробити. Тут у мене і мозолі, і все є, і ноги перебиті, упав я з криші теж. Ми купили сировину, тобто желізо. А він виготовляв, і ще другі хлопці теж. Він теж це говорить, що це безкоштовно було, це волонтерство таке говориться. Ну, ми просимо їх, і вони готові допомогти. Ну, во-первых, дуже добре, бо ми стаємо сперва і примером для них. Щось робимо, ми стаємо примером, щоб вони розуміли, що це потрібно зробити, і ми стараємося якусь так профілактичну бесіду із ними постійно говорити про що, щоб вони розуміли, що в Україні війна і потрібно не стояти в стороні, а допомогти, наоборот, військовим і державі до нашої победи. Бо так говорять, о, ромі нічого не допомагають. Ну, вже не говорю, скільки ми консерві туди правили. Ну, їда у нас нема своя. Ну, купили консерви, улей, помасло таке. Ну, вони казали, більше ці буржуйки, висилайте, чим їду. Бо їда кожен дають нам. А ви цю буржуйку. Я сказав, не треба ніякі гроші, тому що це на допомогу. Бо вони знають, яка робота, щоб зробити оцю одну печку,
обійдеться сама менша робота, те, що тільки робота. А щоб купити матеріал, теж тільки дойде аж до 4 тисячі від, десь трубою. Коли першого разу один друг звернувся, іменно по буржуйках, вони знають, що ми колись виробляли буржуйки, і в палатах вони показували якісь металеві такі шпори. Ми пропонували, якби сказали, циганський шпор. Циганський шпор – це завжди так. Бістро нагріває і, можна сказати, недорого. Власними силами робити, я думаю, це самий варіант для їхніх палатах. Там місяць-два попрацювали, вигорало, викинули і далі пішли. Це, як можна сказати, на один сезон вистачає його. Була одна людина, яка конкретно просила це, буржуйки. І я думав, одну зробити це буде неінтересно. І я зробив 12 сперва буржуйок і віддавав волонтерам, які відправили їм. Зразу відправили їм і харчі якісь, і вони подякували. Писали в Фейсбуці публічно, і мені відправили, що дякую ромам. Так далі. Це для мене було дуже приємно, чесно, що десь спомінається і подяка ромам за якусь допомогу. Це важливо. І я вирішив далі зробити більше, щоб і відправити ще більше людям. І була потреба в цьому. Якраз писали і волонтери нам, що потрібно ще, і ми організували більше. Дякуємо ромам з Закарпаття від 95-ї автомобільної бригади. Слава Україні, 95-та бригада. Героям слава. Героям слава. Це наша майстерня, це станки у нас такі, де підготовлюються і буржуйки, і водосточна система. Це сімейний бізнес, це наші закупки, і ми частину з тої закупки виділяємо для допомоги ЗСУ. Плюс-мінус цього року приблизно до 100 буржуйок було підготовлено, було відправлено. І перед цими теж у нас був спрос, як починалася війна. Ми теж іменно своїми производствами, де що ми можемо своїми силами допомагати. У нашому производстві є потреба для буржуйки. Ми все за для того, щоб допомагати. Можна і готувати чайник. І не сковородку. Так вона розчитана на сковородку і на чайника. Набагато ні. Це, думаю, для них це дуже важливо. Якщо щось гріх, і на тому самому і щось готувати. Їсти або чай. Нам легше на душі, по-перше, що там у них тепло. І емоції, і віримо в нашу победу. Я почув від військових слово «Дякую ромам» на Закарпатті. Для мене це було приємно. Вони мучаться, за нас умирають, правду сказати. Ми спокійно спимо вдома із дітьми, хоча б стільки мучимося. Я согласний служити, поки буде війна, що треба буде, поможу. Чи можу, як. Я нічого такого не знав більше. Жестяну роботу вмію робити. Я не впевнений, що завтра що буде, а до кінця року до зимі може Бог так устроїти, що буде победа в Україні. І не буде війни, і не треба буде ні буржуйок. Ми готові постійно допомогти, відкриті.